У нас на скайпі Андрій Длігач, доктор економічних наук, бізнес-стратег, футуролог. Пане Андрію, доброго вечора, слава Україні. Героям слава, все з економікою буде добре, якщо правильно попрацюємо. Добре, уряд добре зараз працює? Так. А тепер розлом. Уряд працює добре, справді добре. Уряд скоординував зусилля з бізнес-спільнотами, з аналітичними центрами. Зараз переходить уряд поступово від антикризових заходів до заходів з відновлення економіки, економічної активності. В межах своїх повноважень уряд відпрацював непогано. Питання до Верховної Ради. Верховна Рада має сконцентруватися на більш ліберальних і швидких рішеннях. Дотискаємо і в цьому напрямку. Що зробив уряд по напрямах? Перше – це допомогти в релокації. Так, допомога йде і фінансова, і технічна. Допомогти з експортом і імпортом. Імпортувати лише те, що необхідно для виробництва. Експортувати з мінімальними проблемами і перешкодами на митниці. Митниця в нас прозора, найліберальніша зараз митниця, хоча там багато що не допрацьовано ще, але в правильному напрямку рухається. Фінанси. Фінанси потребує бізнес. Це поки що не запущено повною мірою програми 60 мільйонів. Одному бізнесу майже без обмежень під 0% на час воєнних дій. Ця програма чудово допоможе бізнесу зараз оговтатися і почати створювати робочі місця. І останнє, що залишилось, це забезпечення від призову ключових кадрів бізнесу для того, щоб дійсно могли бізнес-компанії відновлювати зараз свою активність. Так що бізнес відпрацював непогано по ключових питаннях. Далі це питання відновлення. Пане Андрію, ми з вами почали з економіки, бо ви більш оптимістично на це дивитеся, але повернемося до перемовин, які сьогодні відбулися в Туреччині. Якщо я не помиляюся, ви саме говорили про те, що ніяких турецьких угод не може бути з російською стороною і з тими компромісами, які вимагає саме російська сторона. Так якими мали би бути ці перемовини і яких результатів ви особисто би очікували? Перше, я абсолютно довіряю президенту і дипломатам українським на поточний момент. Ми не маємо всіх даних для того, щоб робити наші висновки, але ми маємо стратегічний погляд і сценарій, над яким ми працюємо вже 10 років. І через те, що ми дуже чітко спрогнозували цю війну і події, які розгортаються, тому я беру на себе певне право говорити про подальші кроки. Отже, звичайно, Україна не має в будь-який спосіб погоджуватися на повторення 2015 року, на заморожування конфлікту, на залишення певних територій знов окупованими. І навіть повернення до меж 23 лютого теж не грає на користь Україні. Чому? Перш за все тому, що Росія не полишає путінська, Росія не полишає своє бажання знищити Україну і відновити Російську імперію в форматі нав'язування ідеології російської на території колишнього СРСР. Звичайно, Росія перегрупується і буде відновлювати свою активність. Цього разу ми маємо добивати і демілітаризувати Росію повністю. Чи є для цього сила в Україні? Звичайно, недостатньо сил. Але Україна є не просто суб'єктом, а свою суб'єктну позицію ми довели ще навіть до початку цієї агресії. Ми працюємо спільно з Заходом. Ось позиція Заходу до сих пір недостатньо сильна по відношенню до Росії. Постійно робиться два кроки вперед, один крок назад, що власне кажучи, розв'язує Росії руки. Захід має постачати більше зброї, постачати більше грошей для економіки України, посилювати санкції, поширювати їх і географічно, і відслідковувати ефективність дій цих санкцій, і сприяти тому, щоб горизонтальні санкції з боку бізнесу також вводилися. Те, що ми маємо на поточний момент, впливає, але впливає повільно. Нам потрібно посилити дії по відношенню до Росії. Тому я вважаю, що зараз основ для переговорів все ще недостатньо. Україна все ще не доотримала
цієї допомоги, яка б дозволила нам і на фронті, і в перемовинах мати сильнішу позицію. Ну, з Україною ситуація більш-менш зрозуміла. От з Росією що робити? Дивіться, західні, як ви кажете, наші партнери ще визначаються, як їм діяти по відношенню до Росії. Китай також займає там нейтральну позицію, ще досі не знає, як скористати йому з цієї ситуації. Російські еліти, на яких ми покладали якісь сподівання, що якийсь почнеться внутрішній переворот, теж в позиції вичікування. Знаю, ви говорите про 300 сценарії розвитку подій щодо самої Росії. Про що йдеться? Давайте по частинках. Перше, Китай не займає вичікувальну позицію. Китай займає свою стратегічну позицію підтримки балансів світових. Китай не зацікавлений ані в перемозі Росії, ані в тотальній поразці Росії. Китай зацікавлений в балансах. Але також повністю не вкладається в китайську картину світу. Захоплення території в Україні – це абсолютно не китайська модель, на їхній погляд. Тому ми можемо казати, що Путін грає проти Китаю на поточний момент. Але Китай не буде робити різких рухів, тут абсолютно праві. Що стосується самої Росії, дійсно, поки що немає іншого сценарію, окрім як бунт еліт всередині самої Росії. Еліт – це три, фактично, це еліти силовиків, це бізнесові еліти, регіональні еліти. На жаль, сценарій з бізнесовими елітами зараз негативний через те, що відбувається дещо схоже з Білорусі. Ліберальні і бізнесові еліти тікають з Росії. Вони втрачають фізичну, реальну можливість впливати на процеси всередині Росії. Тому залишаються регіональні і силові еліти. І тому весь світ має працювати над цим сценарієм, даючи можливість зрозуміти умовним Собяніним чи умовним Нарішкіним, що для Росії є позитивний сценарій. І цей позитивний сценарій – це усунення Путіна і демілітаризація. Звичайно, це не зовсім вкладається в картину силовиків, але це рятівний сценарій. Так само, як і для регіональних еліт, це можливість позбутися домінації центральної, федеральної і перейти до більшої свободи регіонів, що відповідно дає нам надію на подібні сценарії. Чи вони реалістичні? Абсолютно реалістичні. І я впевнений, що багато сил зараз в світі працює над тим, щоб вони спрацювали. Ми перед вами мали розмову із військовим експертом Петром Черником, і ми вкотре говоримо про те, що ця війна може бути надовго, що не завтра, не післязавтра, не до літа, не до Нового року навіть можна очікувати на перемогу України, хоча Україна вже по факту перемогла. І оцей сценарій виснаження, про який ви також згадуєте, як він може зіграти з нами в злу гру? Бо українці чекають на закінчення вже з дня на день, а тут треба розуміти, що це надовга гра. Сценарій невиснаження не в інтересах ані в путінської Росії, ані в Росії як такої, ані України. Це сценарій нікому не накопить. Чому? Український ресурс не безмежний. Нам потрібно відновлювати економіку, і точно ми не будемо йти тим шляхом, яким йде Росія. Росія має надто великий запас заліза, ті зброї, техніки, яка може бути розконсервована. Так, там лише 5-та чи 10-та частина їздить з того, що вони розконсервують, але вона все ж таки їздить, і воно доїде до України в такому сценарії. Так само, як можуть дійти і сотня тисяч або призовників, або мобілізованих сил, або арештантів, або фанатиків. І цього м'яса гарматного може бути навіть більше. Відповідно, таким сценарієм Україна точно не може йти. Тому наш ресурс виснажуватиметься швидше. На відміну від Росії, ми знаходимося не в закритій ситуації, бо Росія не має звідки брати посилення цього ресурсу. І провальним абсолютно виявилося намагання знайти можливості в Сирії чи в інших країнах. Росія має покладатися на себе. Україна може покладатися на партнерів по всьому світу, але, на жаль, поки що партнери не готові давати те, що дійсно потребує Україна в першу чергу.
наступальна зброя, ППО, засоби більш сучасні, які б дозволили Україні перейти від захисту до відновлення територіальної цілісності, очищення територій, які тимчасово захоплені, відновлення коридору до Маріуполя і так далі. На жаль, такої зброї ми поки що не маємо, чи маємо її в недостатній кількості для того, щоб переходити в наступ. Відповідно, цей сценарій виснаження, він призведе до того, що буде виснажуватися і Збройні Сили України, і економіка. Бо економіка не зможе відновлюватися під час війни. І Захід до сих пір не сформував чітку позицію по фінансуванню українського і бюджету, як ми потребуємо декілька мільярдів доларів на місяць лише для закриття тих дірок, які ми маємо в бюджеті, не говорячи вже про відновлення. А Росія може собі дозволити друкувати будь-яку кількість рублів. Ми вже бачимо через те, що долар не продається, та й через скорочення імпорту і не так вже і потрібний, тому рубль укріплюється, незважаючи на те, що друкується шаленими темпами. Отже, Росія може друкувати будь-яку кількість рублів і через це начебто фінансувати смерті своїх співгромадян на фронті. Тому, ще раз повторю, це точно не в українських інтересах, це і не в російських інтересах, але вони можуть витримати подібний сценарій довше. Тому Україні потрібні або сценарії джокерні, тобто сценарії, які спрямовані на зміну ситуації в самій Росії, або сценарії наші спільні з нашими західними партнерами по посиленню позиції України на фронті. Повернемося якраз до економіки. Ви на початку сказали, що ще Верховна Рада не все зробила. От що Верховна Рада має зробити ще? Декілька моментів. Перше, ці рішення, які прийняті по податковій реформі, вони виглядають дуже привабливо, за цифрами, так взагалі, зверхліберальними. Але по суті, коли не збалансовані позиції і самого бюджету державного, і взагалі ланцюгів створення цінності в країні, не створено порядок, яким чином за такими різними податковими системами зможуть співіснувати, наприклад, роздрібні мережі і виробники харчових продуктів. Через це створюється певний хаос і неготовність більшої частини бізнесу користатися цими новинками в податковій системі. Отже, питання до Верховної Ради прийняття іншої ліберальної податкової реформи. Це перше. Друге, це індустріальні парки. Бо потрібно зараз зарегулювати не сотні бізнесів, які зараз зареєстровані в державній програмі, а тисячі. Принаймні, лише в одній бізнес-спільноті Борд ми зараз маємо 400 бізнесів, які готові до релокації, але немає рішень, які б дозволили це зробити швидко. А що там потрібно? Закон про індустріальні парки. Там два законопроекти, які зависли в Верховній Раді. Так само потребується багато чого з точки зору ребалансування українського бюджету, з точки зору лібералізації трудового законодавства і таке інше. І головне, звичайно, чого ми очікуємо, це докорінна просто кардинальна зміна системи справедливості в країні. Це звичайно, питання на після перемоги, але ми маємо почути саме зараз, що в Україні будуть створені умови, при яких будь-який підприємець чи будь-який інвестор буде абсолютно захищений державою від суддівського свавілля чи свавілля податківців або прокуратури. Міністр фінансів в інтерв'ю вчора заявив про те, що Україна виконує всі свої боргові зобов'язання і буде виконувати їх далі. У нас настільки зараз добра фінансова система, настільки добре була побудована фінансова система, що в час активних бойових дій вона витримує тиск і може виконувати все, що потрібно для бюджету і для виконання боргових зобов'язань? Я скажу, що це взагалі викликає здивування, але велике захоплення у світі, що Україна, на відміну від Росії, до речі, змогла під час війни не просто зберегти банківську систему, але ще й посилити її, зробити так, що Україна дійсно розраховується по своїх боргах. Це викликає і захоплення, і я маю сказати, що і Міністерство фінансів, і Національний банк працювали на відмінно цю ситуацію.
Хоча, звісно, річ, в майбутньому Україна має вести мову про, про реструктуризацію вже не так, як було в 2015 році, а справжню реструктуризацію українських боргів, можливо, прощення великої частини боргів. І, звичайно, Україна має отримати план Маршалла чи план, який ми звемо планом модернізації і розвитку України. І це робота, яку уряд, Офіс Президента і Верховна Рада мають спільно з нашими західними партнерами провести найближчим часом. Угу. Чим раніше ми покажемо цей план і готовність Заходу фінансувати реалізацію цього плану, тим сильніше будуть позиції України, в тому числі на переговорах. Угу. Моє крайнє питання про майбутнє. На які сфери економіки в майбутньому державі треба буде зробити ставку? Бо умовно важка промисловість, вона зараз дуже постраждала, і вона не буде давати тої валютної виручки, якої вона давала до 23 лютого. Ну і я одразу ж на закінчення, бо це теж було моє крайнє запитання. Війна, я повторю просто легендарну фразу, це не лише виклик, а також і можливості. То в чому ви ці можливості все-таки як футуролог вбачаєте? Я сподіваюся, що після війни Україна відмовиться від такого підходу, коли держава має визначати пріоритетні галузі. Під час війни так вони є. Це військово-промисловий комплекс, це харчування, це медицина, це логістика. Це, звичайно, важливо під час війни. Але після війни Україна має створити рівні умови для будь-якої сфери, для будь-якого підприємця. І IT-галузь, і машинобудування, і металургія мають розвиватися уже в форматі сучасних галузей. Це обов'язково. І як футуролог скажу, що Україну, звісно, річ чекає щасливе майбутнє, і Україна стане дійсно країною, привабливою для інвесторів і інноваторів зі всього світу. Ми, звичайно, повернемо і тих людей, які поїхали з України, але найважливіше буде зробити так, щоб українці самі хотіли повернутися. Не через якісь спеціальні державні програми, а через те, що Україна справді не просто відновлює економіку, а модернізує, створює найкращу країну для життя, творення і бізнесу в світі. На це і будемо сподіватися. Андрій Длігач, доктор економічних наук, бізнес-стратег, футуролог, глава Advantor Group, був з нами на зв'язку. Пане Андрію, дякуємо вам і будемо чекати вас в наступних ефірах. Слава Україні! Героям слава!